Пане Олександре, ну те враження, я прослухав майже цілу майже дві години, годину 50 хвилин, майже до кінця першу половину, перші хвилин 30-40, Путін нібито виправдовувався у тому, чому він пояснював причини, чому він вимушений був розпочати війну. Вам так не здалося? Ви знаєте, я так скажу, перше враження такої нудної прес-конференції я не чув в своєму житті вже дуже давно. Ну це ж не прес-конференція, це був монолог. Ну, будемо називати так. Чи це, скажімо, це було звернення до собору і тому подібне. Дивіться, це не те, щоб він виправдовувався. Наразі це, знову ж таки, були набір чергових таких його мантр. Тобто, давайте так, ми практично нічого не почули нового з цього всього, що було майже дві години. Була тільки одна інформація, яка вартує, напевно, такі розгляду, ну, тобто, хоча вона не є для нас сюрпризом, це заява про призупинення, відповідно, контролю за ядерною зброєю, тобто з цього договору. Це все решта ми вже з вами абсолютно чули, тобто ми чітко можемо з вами зробити висновки, що а – Російська Федерація, тобто в особі відповідного президента Росії Путіна, так відповідно налаштовані і далі затягувати війну, тобто від імперіалізму влада Кремль не відмовляється, ну, на превеликий жаль. І ми чітко повинні розуміти, що знову ж таки все, що зараз буде мобілізоване, ми будемо з вами вимушені утилізовувати. Але от дивіться, я зараз от говорю, я дивлюся от в полі вікні зображення. Я не бачу радісних облич. От подивіться, наскільки напружені, наскільки всі якісь такі, ну, розчаровані, сумні. Ну, тобто, така промова, така перемога. Тобто, Росія не здолана, російський народ непереможний, неможливо перемогти російську армію і так далі. І подивіться, які сумні обличчя. З натяжкою аплодують. Тобто, да, і то я розумію, режисери дають команду, коли знаєте, як в великих ток-шоу, ну, то відповідно вся ця орава підтримує аплодисментами. Хоча оваціями це теж не назвеш. Погляди сумні. Тобто ми чітко з вами розуміємо, що це такий завершальний акорд от цього дідугана, який ще поки що станом на сьогодні, на превеликий жаль, тероризує не тільки Україну, а й весь світ. Ну так, я з вами погоджуюсь. Якось навіть коли показували промови Гітлера, то публіка йому аплодувала з більшою ініціативою. Ну а що, до речі, означає? Що означає ця його слова про те, що Росія призупиняє свою участь в угоді про контроль за ядерним озброєнням, за стратегічним озброєнням? Це черговий шантаж про світу, тобто він нагадує таким чином, що Росія – це ядерна країна. Простою мовою можемо сказати, що це є мавпа з ядерною гранатою. І відповідно для світу це сигнал, що треба буде готуватися на про всяк випадок до різних провокацій, можливо, до дурної ідеї застосувати тактичну ядерну зброю. Правда, де вона буде застосована, чи на території України, чи на території Заходу. Ну, про це говорити поки що ще не доводиться. Хоча цей варіант поки що виглядає як малоймовірний, але такий шантаж з боку, якби між іншим, так? Тобто з боку Кремля, тобто з боку цього... Шкода, висловитися прямовою мовою не можна, ми ж все ж таки в ефірі, а Нацрада, відповідно... Вам розумію, можна, це нам не можна, вам можна. Ну, ми ж знаємо, є пісню харківського ультраса, тобто епітет... Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, я розумію. Абсолютно вірно, так. І от це ла-ла-ла, відповідно, знову ж таки нагадало і спробувало оцим своїм, знаєте, таким от виглядом, знову ж таки... Просунути питання ядерної загрози, знову виставити на порядок денний. Хоча, давайте говорити відверто, вже сьогодні Захід, та й ми вже не так болісно реагуємо, як це було ще рік тому назад. Скажу більше, в самій Росії прекрасно розуміють, що застосування навіть просто ядерної міни, будемо так казати, так, тактичне зброя, дуже погано закінчиться для них самих, і це прекрасно усвідомлює ФСБ, їхнє ГРУ і, зрештою, Міністерство оборони. Тому в даному випадку поки що ми сьогодні з вами можемо констатувати, що в Росії і, зрештою, ми волею-долею були змушені спостерігати за дуже нудним
і непотрібним видовищем. Тобто в даному випадку сюрпризів не було, ми чітко розуміємо, що війна продовжується, і нам ще доведеться дуже довго з ними воювати, хоча, можливо, це і закінчиться, дасть Бог, чим скоріше, враховуючи візит вчорашній Джона Байдена, тобто для нас це більше знаково. І, до речі, звернула увагу, що Путін словом не обмовився про цей візит. Словом. Тобто чітко ми розуміємо, що виглядав як побита собака. Так, очевидно, він розраховує на необмежений свій біоресурс, яким володіє Росія, тобто те, що вони зможуть ще не одну тисячу, а то й сотню тисяч мобілізувати для того, щоб удобрити наші чорноземи. Так, нам це буде даватися важкою ціною, це теж правда. І, можливо, вони ще розраховують на підтримку таких союзників, як Китай. А також я припускаю, що Угорщина, які зараз будуть ініційовувати різні там мирні плани. Тобто, в даному випадку висновок головний. Російська Федерація не позбулась станом на сьогодні від своїх імперіалістичних ідей відновити Російську імперію під виглядом, чи це Російська Федерація, чи Радянський Союз номер 2, тобто це вже питання виключно технологічне. Олександре, я сьогодні слухав, і мені от що спало на думку. Раніше мені думали, що те, що несе Путін, зазвичай у своїх промовах, зверненнях, він сам у це не вірить. Він знає, що це пропаганда, яку він вкладає людям у голову, але сам розуміє, де правда. Сьогодні мені здалося, нібито у деякі речі він дійсно вірить. От по-справжньому він це вірить. От як ви вважаєте, у що він реально вірить, а що все ж таки він розуміє, що вішає людям лапшу на вуха і сам не вірить у те, що каже? Ну, є така річ, яка називається одержимість. Це вже швидше питання до психіатрів. Я думаю, що оцей феномен і Путіна, і кремлівської верхівки, це якраз буде не один десяток років різні асоціації психіатричні досліджувати цей феномен. Я думаю, що ідеологічно він вірить в велич Російської імперії. Все решта це ним відштовхає. Тобто далі це, знаєте, вже несприйняття. Несприйняття те, що він втрачає потужність, що він втрачає авторитет, він не сприймає, він ще, можливо, це усвідомлення якраз і створює цей, знаєте, психологічний, болючий цей момент, те, що він сьогодні є нерукопожатний. Дивіться, ще пару років назад з ним зустрічалися лідери різних країн. Він їздив рік тому до нього приїздили Шольц з Макроном. Ми згадуємо Давос, ми згадуємо Мюнхенську конференцію, ми згадуємо оце ж їхнє побідобєсія 9 травня, який був період, здається, там 2010-й, коли пів Європи в нього було, відповідно, на Червоній площі. І сьогодні подивіться, хто в нього союзники. Тобто єдине, що вони сьогодні об'єднують в коаліції, це дійсно країни з тоталітарним режимом. Тобто куди входить Іран, куди входить Північна Корея, знову ж таки Китай. Білорусь – це країна окупована, тому відповідно до неї треба ставитися саме як до окупованої сьогоднішньої території з нелегітимним президентом Лукашенко. Так? І не тому, як тому, до суб'єкта. Скажіть, Олександре, а завтра ж теж, якщо я не помиляюся, планується у Росії концерт, на якому Путін знову буде говорити, чи підводити підсумки, чи буде анонсувати якісь нові етапи війни. Як ви вважаєте, що завтра ми почуємо від Путіна? Ну не може ж він одне, як дятел, одне й те саме талдичити? Ну як не може, він вже скільки вже про це і талдичить. Від його основної промови, нове і свіже, ми почули 24-го в ніч з 23 на 24 лютого. Ми почули деякі слова: денацифікація, демілітаризація. Ну, денацифікація для нас була нове. І я так думаю, що для багатьох взагалі у світі була така фраза, ну така теза з чимось новим. Все решта – це мантра. Це мантра, знову ж таки, про відновлення Російської імперії. Тобто, в які вже будуть складатися в звороти, я, ну, чесно кажучи, це вже значення немає. Я взагалі думаю, якщо співставити завтра, от ваші редактори наберуться, то будуть мати час і натхнення, нехай візьмуть промову Путіна минулорічну з концерту і цьогорічну, і я вас переконую, що 80% зворотів будуть однакові. Я вас зрозумів. Добре. Олександр, я вам дякую. Олександр Антонюк, політолог. Дякую вам.